наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїх сторонцях. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми України, День українського козацтва, 75-ї річниці створення Української повстанської армії, свято Покрова Пресвятої Богородиці. Ви разом з нами вшановуєте в пам'ять героїв Майдану та російсько-української війни. Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО в межах Всеукраїнського заходу шануємо та пам'ятаємо героїв України, має честь сьогодні провести нагородження Залізним Хрестом за мужність майданівців Київщини, Сум та Харкова, а також відзнаками фонду ветеранів військової розвідки України. На сцену запрошується голова спілки Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО Слівінський Анатолій. Доброго вечора. Знаєте, кожен раз, коли приїжджаєш в Київ, йдеш по Майдану, по Хрещатику, піднімаюся на Інститутську, спомінаєш ті події 13-14 року. От, і на душі дуже важко. Важко, тому що розумієш, що на війні легше. На війні легше в рівних умовах не так. У нас є зброя, в противника є зброя. Тоді йшли на Інститутське з дерев'яними щитами, з касками шахтарськими. І ворог знав, що в нас нема зброї, він стріляв по нас. І ми не могли захиститися. Ми повинні помнити про тих хлопців. І все зробити, про що вони мріяли. Слава тим хлопцям, слава Україні! Друзі, у нас сьогодні особиста така нагорода, і наша спілка, коли започаткувала цю нагороду, скажімо так, ідеологом цієї нагороди був сотник 19-ї сотні самооборони Майдану.
добровольець батальйону «Айдар» Володимир Правосудов на псевдошколі. Володя, вийди, будь ласка, скажи нам про нагоду. Добрий день. Цю нагороду вона вистраждана від часу. Після Майдану більшість моїх побратимів пішли воювати з російським агресором. І через 2 роки війни зрозуміли, що це необхідно. Ну от так, так воно сталося, що ця нагорода з'явилася. Слава Україні! Смерть ворогам! Друзі та побратими, прошу всіх стати. Наказом голови правління Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО наказ від 13.10 номер 355 цього нинішнє нагородження. Це з тих, мені тяжко дуже балакати, це те, ті, хто нагороджений посмертно. Ми просимо при нагородженні виходити близьких на отримання нагород. Для види нагородження ми просимо вийти народного героя України Марата. Нагороджується відзнакою «Залізний хрест за мужність» посмертно Більчук Тарас Миколаєвич. Активний боєць Майдану з першого дня. Поранений 30-го та отримав важкі поранення 18 лютого. Від важкої хвороби та отриманих ран помер. Нагорода буде передана дочці Соєдиненої Штати Америки. Друзі, вибачте, просто тут світла немає. Не знаю, що тут можу читати. Павліна, де перша? Ні, це не мій. Я все нема, розберуся. Вибачте, просто тут. Посмертно нагороджується Баков Олексій Вікторович, позивної «Детройт», боєць Майдану, член самооборони Обухівщини, доброволець батальйону «Донбас», загинув в Іловайському котлі. Гадзенко Дмитро Олександрович, псевдо-Годзила, боєць Майдану, учасник подій в Маріїнському парку та боїв 18-12 лютого, боєць 17-го батальйону 57-ї бригади, загинув в Зайцево, прикриваючи собою побратимів. Блаженніший Любомир Гузар. Дякую.
був неодноразово, коли Блаженнішому десь давали нагороду, він ніколи їх не хотів приймати. Він завжди від них відмовлявся, він не мав до них прив'язаності. Але знаючи Блаженнішого Любомира достатньо добре, будучи поруч з ним 11 років, я думаю, він би від тої нагороди не відмовився, а мав би її за велику честь. Дякую. Я прошу вийти зараз діда Табала Сергія Олександровича, позивний «Север». Бойовий складання. Учасник бою 18-20 лютого. Доброволець добровольчого українського корпусу правого сектору. Загинув за оборону Донецького литовища. Для виступу запрошується Майборда Юля, відома на передовій як Пантерівка. Дай вам трошки напрузі. Юля, прошу. Хто підставив колінці? Я хочу вам сказати, що в тій страшній події 18 числа я написала такий віршик. Що той, хто зараз йде дорогою до раю і бачить імена, що з барикад, хай стане свідком, їх герої не вмирають. Їм так повезло, не потрапили у ад. Те, що я бачу вже 3 роки, я не знаю, як... Я просто низько вклоняюсь кожному, хто вийшов на Майдан. Я вийшла теж з першими на Майдан, і ті, хто зараз відстоює Україну. І хочу, знаєте, що сказати? Я провокую цими словами зал, але я завжди говорю, хватить вмирати за Україну. За Україну треба вбивати. Перша пісня була написана на слова Кириченка, боєць, який в 72-й бригаді служить. Відкинувши сумніви, ще на Майдані прийшов добровольцем сюди. Ти все розумієш і впевнено віриш, країна одна назавжди. І нас на коліна ніхто не поставить, допоки б'ються серця. Війна на Донбасі мала початку, так не мала кінця. Війна на Донбасі мала початку, так не мала кінця. І десь вночі прилітати відьомка, і кулі на світло летять. Донбас і піски, Волновага і Бромка, помилки твої не простять. І хочеться вірити, що я помиляюсь, дивлячись в погляд мерця. Війна на Донбасі має початку, так не має кінця. Війна на Донбасі має початок, так немає кінця. Доріг павутиння, постів перекрестя, вісни, сніги, весняна каламуть. Хто знав би, як хочеться мирним повітрям хоч раз на хвилинку дихнуть. Ношують гум конвої, торгові партнери, йдуть за вказівкою слівця. Війна на Донбасі має початок, так немає кінця. Війна на Донбасі має початок, так немає кінця. Та мати виборює сина у Бога, плете оберіги сітків. А тут артилерія рубить безбожно, все трощі рве на шматки. І бачить від світу розріз балаклави, чужинці в потірю ліцька. Війна на Донбасі мала початок, так? Друга пісня, я хочу сказати, що є така прекрасна поетеса, вірніше була, написала мужчинам, такий гімн мужчинам. В 41-му році можете уявити, що писали жінки, такі націоналістки. Прошу, проходить 70-80 років, і пісня як не, ну, дуже відображає те, що є зараз у нас. Уже розстроєнись гітар.
вибачаюсь. Так, буду грати, не знаю, я просто дуже такий щемливий захід. Не зірвуться слова, гартовані як криця, і у руці перо не зміниться на спис. Бо ми лише жінки, наша душа криниця, з якої вип'єте, змагайся і кріпись, змагайся і кріпись. І ми їм даємо не у залізній гірні, у вірі в вашу міць, у сріблі ніжних слів. Бо швидко прийде день, і у залісі димні ви зникнете від нас, мов зграя вільних птиць, мов зграя вільних птиць. Я не можу. Вибачте, я просто... Знаєте, в нас такі всі пісні, я просто хочу, давайте я словами скажу те, що хочу сказати вам. Я з перших днів попала на війну і бачила, що там. Я видавлювала російську попсу з тих окопів, я хочу, щоб були наші пісні. От ради цього я знаходжусь там, підняти бойовий дух хлопців. Те зерно, що народилося на Майдані, оця боротьба за щось таке, за ці ідеї, ото саме велике, що в нас є. І ми будуємо ту горизонталь, тому що ми бачимо одне одне в очах. Розумієте? Тобто ми вийшли, і ми цей залізний похід, який ми не повинні здатися. Розумієте? Я хочу, щоб ми бачили одне одного, розуміли одне одного. Тому що вічно у нас солдат вбитий, мати посивіла, дівчина плаче, калина похилилася, ну треба щось міняти. Тому мені тяжко співати, тому що реально отак от все в нас іде. Ми вийшли, вбилися, і що далі? От на що далі? Я вибачаюсь, буде ще другий блок, я поспіваю трошечки більше. Для нагородження відзнакою запрошую Кєплер Любомира Васильівна, бойовий медик Майдану, саме молодий студент, яку було побито стелою 30 листопада. Вона приймала участь в усіх протистояннях, саме старша медик Майдану. І ось і пані Любомира опікується дитячим будинком і плететься всі на всі для нашого дитячого. Тищенко Євген Володимирович, Сердо Хмара, боєць Майдану, учасник протистояння Грушевського та Інститутський, рятував поранених добровелець з перших днів війни. Студент Радоманова з перших днів на Майдані в студ'єднанні. Тяжко побити 30 листопада. Приймав участь в боях на вулиці Інститутській. Добровольцем пішов на схід. 54-й розділ. Ігор Миколаєвич, учасник протестних рухів, боєць Майдану та боїв на Інститутській. Був побитий в Маріїнському парку, доброволець Айдаром. Після поранення повернувся до села. Юрченко Сергій Іванович, псевдоманьоня, Броварський Майдан. Боїць Майдану, отримав важкі поранення під час бою 18-го літа. Слава нації! Слава! Запрошую до сцени
для нагородження Шкарута Любомир Миколаєвич, боєць 3-ї сотні Майдану. Учасник боїв 18-го лютого. Прошу виконати, прошу. Це все більше. Шуменко Андрій Олександрович, боєць Афганської сотні, учасник боїв 18-20 лютого. Проводив Тодор Шуменко. Ну, хай ти дійде. Я бачу. Він зараз відсутній по поважній причині. Ну, я зрозумію, нам і тебе добре, як багато говорить. Нам і тебе добре. Чорнобай Ігор Анатолійович, боєць Майдану, один із засновників першого Майдану, потужний волонтер. Прошу вас. Требухов Максим Олександрович, боєць Майдану, перший добровольчий шпиталь Пирогово. Прошу. Ірган Ірина Миколаївна, майданець, зараз продовжує захищати наших військових полонених. Прошу її. Очікували для нагородження сотника 38-ї сотні, але начальник штабу корпусу, напевно, щось не сталося. Тому я прошу зараз для нагородження вийти сюди сотника 19-ї сотні. Прошу. Щасненько, думаю. Ну, сам справишся, так? Добре. До нагородження під знакою прошу вийти на сцену Майбороту Юрію В'ячеславовичу, боєць 38-ї сотні самооборони, бойовий волонтер, всім відома на сході, як вам боєві. Ну, те, що я роблю, я знаю, що я роблю. То я так весело завжди це презентую. Я кажу, що перша лінія оборони на фронті співає їй «Не всеремось, не всеремось», а вже там далі, там не так співає. «Не всеремось, не всеремось». Ті, хто вийшли на Майдан, вийшли за ідеї, вийшли, може, з іншими словами, але в душі, якщо ти вийшов для чогось дорогу, як каже один розумна людина, мені каже, відповідь «ні» завжди лежить в тебе в кармані. Не треба виходити за це. Якщо ти вийшов за відповіддю «да», за перемогою, заради чогось. Тобто ми зараз всі з вами в поході. Дякую вам. Каланжок Сергій Сергійович, командор. Боєць 38-ї сотні Майдану, керівник підрозділу служби охорони Ліга Майдану. Побили 30 листопада 2013 року. Під час бою в ніч на 18-19 лютого 2014 отримав поранення під стелею, переніс 8 операцій.
Під час війни працює бойовим кореспондентом та приймає участь в проєкті допомоги дітям при фронтової зони. Мовчан Тетяна Анатоліївна, член Київської ВОО-спілки, боєць 38-ї сотні самооборони Майдану, учасник групи «Пошук» та «Преса Майдану», активний волонтер, зараз знаходиться за кордоном, я хотіла сказати, за кордоном, немає її. Степаненко Артур Вікторович, псевдо-сокіл, боєць 38-ї сотні Майдану, 30 листопада побуде під стелею. Учасник бої 18-20 лютого. Доброволець, спочатку бати Кучинського, потім третій окремий танковий батальйон «Зворобій» продовжує службу ЗСУ. До речі, хочу сказати, чому ви самі прапорі і стелі, чому він має такий псевдо-сокіл, бо він його там якимось чином влаштував. Луцишин Євгеній Віталійович, боєць 38-ї сотні Майдану. Побиття під стелею, учасник воєнної інституції, друг Устимого Однюка, доброволець 11-го бату Київська Русь. Слава Україні! Героям слава! Для нагородження. Герасименко Ірина Володимирівна, Майданівка, активний член спілки, на сході, з самого початку війни була кожною бійною. Представляю, Костьова. А Костьова Евгений Иванович. Перший сотник, потім сотник 42-й сотні, тоді військовослужбовець СУ. А тепер у вас деньги в зеленому піджакі, прошу вас. Слава Україні! Попов Олександр Юрійович. 42-га сотня. Володимир. Прошу. Гарнізон Клюкова. Служу народу України. Всім дякую. Третій Анатолій Миколаївич. Нема п'єр. Я за нього отримаю. Це... Він на даний час у Львові на дійсній службі, його не відпустили командир частини, на жаль. Ну, цього хлопака вам представляти не треба. Ну, він теж член Майдану, активний був, тоді волонтер. Я Пікало Олександр Вікторович, він же Янукович. Подивіться, Янукович, прошу. Пікало, це не зробіта. Дуже приємно, дякую за все. Скажу клятою російською мовою. Я давно їх по іменам не знаю, це Чечен, вон 9-й, я пам'ятаю. Как они меня там на баррикаду выставили, помнишь, полуголову? А на следующий день написали, говорят, пьяного Януковича словили на баррикаде. Вот такая у меня история. Вот это она шалочка, что меня не смогут бросить. Слава Богу. Да. Все зараз не выставили? Да. А даже не берите сумку. Ну, выставил так выставил. Вы знаете, очень сложно что-то говорить, потому что действительно кадык вот подходит вот сюда. Первый раз в АТО, тогда нас отвез Степана в 14-м, я думаю, в Айдар ездили. Потом здесь Сергей Григорьевич сидит, с которым хотелось встретиться, Кривонос. Это для меня была гордость тогда, 15-й кому-то, 15-й, 14-й.
14-й Краматорск, да. И каждый раз мы приезжали, что-то пытались сделать веселое, по одной причине. Потому что, ну, все-таки сложно ребятам было, они каждый раз говорили, ну, вот оттяг. Поэтому сегодня заехал на работу, но мало кто знает, потому что я кривляю еще сбежавшего президента, еще автор, поэтому иногда пишу. Вот, и есть у меня там смешные вещи, просто забежал сегодня на работу, потому что у нас там куча съемок было. Просто схватил первые попавшиеся листы, но, по-моему, были ничего. Вот сейчас я вот прочитаю, просто чтобы поднять настроение. Подходит, можно смеяться. Брал наугад, поэтому не все сейчас. Решу, что. Сейчас. Вот. Вот есть интересная вещь, я в последнее время там три, это самое, один сбежал, вот, сейчас начал пародировать дракона. И все, они не сбегали. Але у нас тут, так что немножко отпробую. Самое большое желание народа тогда было, это снять эти депутатские неприкосновенности, они постоянно это делают, ну, желают, но я имею в виду они. Вот, никогда не снимали. А мы когда-то вот так вот с Валеркой Житковым, с моим коллегой, вот так рассиделись, я говорю, ну давай посмотрим, как бы это было, если бы резко сняли депутатскую неприкосновенность. Буду считать уже образ, ладно. Буду сбиваться, потому что не каждый день, извините, пожалуйста. Вот. Так, поехали. Итак, добрый день, шановный депутат. Ну, я, наверное, заход не дал. Отмена депутатской неприкосновенности. Киев – главный трампун столицы. Это что здесь заходит? Шановный депутат, все зареєструвались. Кто не зареєструвался, сходить в регистратуру, будь ласка. Так, бачу, оппозиционный блок в полном стане. Народного фронта дать богато. Партия «Удар». А, Кличко пока еще немає. Ну як чому? Він покрепче, тримайся. Так що ж, у мене перше питання до Самопомічі. Починаємо чи почекаємо, поки Березюк прийде до тями? Добре, починаємо. Вибачаюсь, що працюють тільки другий та третій мікрофон, але зараз проктовані. Спробую витягти з депутата Ляшка перший і почнемо працювати. Так, не треба там сміятися, все, він піднапожен, пробачте, смійтесь. Так, перше, головне питання на сьогодні – підняти зарплату медицинським працівникам. Пропоную одразу раз в 10, тільки коли швидше, бо дуже болить. Тепер про вчителів. Треба їм теж повищити заробітну платню, особливо вчителям фізкультури, бо вони дуже сильні. Так, далі. Давайте проголосуємо. Депутат Галичененко, що ви ногу підняли? А, у вас обидві руки слави. А, ви не Галичененко? А хто, ну, не ображайте, я просто не бачу, ви забінтовані. Добре. Депутат Довкін, чому ви проти? Що ви кажете? Тільки через 20 труб? Добре, ви посікаєте. Питання про поправки. Питання про поправки законопроект, поки пропоную відкласти. Депутат безсмертний, зараз в реанімації, бореться за право носити цю фамілію. Анатолій Кремець, після вчорашньої події, що з вами там сталося, лікарі вже вирішили, як до вас звертатись, пан чи пані? Можете? Добре, потім. Пан Лозовий, ну майте совість, зупиніться, досі не ходячи перекатувати до себе у фракцію. А тепер головний вопрос на цьому. Пропоную повернути депутатську недоторканність. Хто за? Всі за, тільки один отримався. А, він помер? Ну, думаю, він дуже був за. Прийнято одностайно. Ну, от такий він був пішок. Не святує, я ще потягнувся, що почитаю там. Так, там за тобою ще один. Спасибо большое. Я всегда говорил, что там по-честному меня всегда туда тянет, потому что там настоящие мужики,
Очень хочется, чтобы все вернулись живы, здоровы, с победой. Слава Украине! Друзі, для отримання нагороди запрошую Півунський Вячеслав Леонідович, бойовий журналіст та волонтер. Слава Україні! Тиріщенко Віталій Володимирович, поранений журналіст Майдану. Член Київської госпілки, боєць Майдану, бойовий офіцер. Давай сюди. Віта, вернись. Ну, будь ласка. Ну, що це? Ну, хлопці трошки протикали. Ну, що ти робив? Марій Віктор Миколайович, боєць Майдану, засуджений за активну діяльність під час Майдану, адвокат, волонтер. Мартинюк Олександр, боєць Майдану. Позаміліка Віктор. Зараз займається вишивом дітей. Семенович Олексій Володимирович, учасник Майдану. Бойовий волонтер, прошу. Даниил Иван Иванович, майдановец, волонтер, прошу. Нема Ивана? Заберите. Кто заберите Ивана на голову? Илюшин Алексей Владимирович. Илюшин, прошу. Боец Майданов, боец СУ, 57-го, 53-го плата, прошу. Кус Олександр Вікторович, добровольець Майдану, 25-й бат Київська Русь. Підтримує ЗСУ. Прошу, Коля, прошу. Слава Україні! Героям слава! Отець Василь Гасинець.
Богові і народу України. Отець Михайло Демид. Прострілена снайпером, яка прийшла куля звідтам зверху, ось оце постріл звідси, і вийшовши прямо навперед. Бойовий капітан нагороджений медаллю за оборону, за звільнення Слов'янська, нагороджений медаллю президентства за звільнення, за оборону Маріуполя, бойовий знаний на сході капітан. Але знаєте, це коли говорилося про Майдан і співалася Плекача, все надпочувалися такі, знаєте, сльози. Отець так сказав за цю камералку. Я в такому попісі, знаєте, з такими травмами, з побитий, приїхав додому, а в мене є Андрійка маленький, йому 6 років, а тоді йому було 4 роки. Я коли прийшов до хати, дитина встала, прийшла, я лежав на ліжку, він так взяв камелавку, запхав пальчик у ту дірку, знаєте, і так біжив до мами, і мамі показує, що тато приїхав. Пані Сішко, знаєте, направду так, знаєте, аж повернулося сльози на очі. Але це показує нам, що задля чого ми живемо і задля чого ми боремося. Борітися і поборемо, нам Бог допомагає. Слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. На привітання героїв Майдану та бійців запрошується Захар Маковський. Прошу, Захаре, прошу вас все. Якби тут згадувалось, завтра 14 жовтня Окрова, далеко за українською повстанчою армією, і першу пісню хотілося б згадати пам'ять всіх борців за волю України, які боролися за українську повстанчу армію, а саме пісня присвячена генералу Тарунжому Тарасу Фриці, чи його знаєте як Роман Михайлович. Пісня називається «Хорунж». Oh.
Ви знаєте пісню «Буду жити»? Не знаєте. Дай на мені вражу, я там пошу, я не буду.
Сергій Володимирович, член спілки, доброволець, боєць спілки 3-го центру. Прошу, Серега, де ти? Давайте продовжимо, щоб не затримати час. Діденко Володимир Володимирович, член спілки. Ульяна Володимир Аркадійович, народний герой, член спілки, доброволець. Настоящий разведчик. Іванов Сергій Григорович. Служу народу України. Полковник, вельмишановний мій чоловік. Ковченка Вячеслав Іванович, прошу, прошу вас. Ти також майданець, доброволець, прошу. Служу народу України. Сасаніна, Сасанчик Віталій Васильович, ну він не зміг приїхати, вместо нього його побратим. Ну і мій дуже добрий товариш. Ти полковник проєкту. Скалатяний Василь Андрійович, майданець, доброволець. Прошу вас, доброволець. Ти в нас подвіжувався доброволець. Грищук Андрій, ми з ним. Якщо ви знаєте номерати бригад, то перша це була Банкова інституція. Оце побудили перша бригада на Сезеровщині. Боєць Гаркуна. Служу народу України.
Панувало Віталій Германович. Щодовий 19 сотні. Потім поїзд доброго 12-го парку. А тепер я навіть не знаю. Служу народові України. Друзі, зараз вийде на сцену ті, хто є грозою Мальборо. Я вчора вночі розмовляла з комбатом до Лінчі. Ну, не треба розказувати, хто це. Він від свого батальйону, від побратимів. Прислав друга діда, попросив, сказав, що йому треба їхати, для того, щоб він прийняв участь зараз в новородженні. Друже, дід, іди, будь ласка, сюди. Я запрошую для отримання нагороди Кукса Олександр Володимирович, голова громадської організації «Сум», комендант Майдану міста Суми, бойовий волонтер. Слава нації! Здорово! Мещанин Данило Віталійович, псевдокастер, боєць Майдану, продовжує свій шлях до російської української лігії в складі підрозділу НВРУП, отрима імені капітана Воловіка. Служу українській нації! Білаш Владислав Артурович, псевдобілаш, активна участь в Майдані, продовжує свій шлях на російсько-українській війні в складі підрозділу того ж самого імені капітана Воловіка. Слава Україні! Героям слава! Можна, да. Скляв Володимир Миколаєвич, Череп, активний боєць Майдану, так само боєць отримання імені капітана Воловіка. Казак Тарас Олександрович, член Київського спілки, боєць Майдану, добровольний правозахисник, бойовий волонтер. Слава нації! Я не можу нічого одного сказати. Я можу вам тільки один помолитися. За допомогою таким, як ви є, і ми далі маєте. Ще так не буде. Слава Україні! А зараз я хочу запросити на сцену мого друга, мого побратима. Людину, яка колись запропонувала мені займатися з ним одним із підрозділів правого сектору. Ми з ним точно знаємо, що вони там є. Вони нагороджені орденами, медалями. Саш, Олександр Дівчишин. Я знаю, что это самое. Сразу что-то думал, когда, ну, так вот сложно. Знаешь, потому что вспоминали все
тех, кто действительно кого с нами нет, и очень жалко. Даже некоторые из них, вот так вот. И только всегда сложно с этим юмором. Ну что-то думал, как начать. Я что-то вспомнил один анекдот последний раз, когда к ребятам заезжали. Потом мне кто-то из пацанов рассказал. Смешно действительно анекдот по Инкому. Туда там, в Краматорске. В Краматорском военном округе. Пришел пацан и показывает бумажку. Говорит, не угоден я. Тут говорит, в смысле? Говорит, ну вот, плоскостопие. Писаюсь. Язва. Пальца не стрелять. Посмотрел, говорит, ну раз такое дело, а Гуля, будешь воевать за русских. Что-то если посчитать хочу. Давайте вот так вот. Когда все началось, был Майдан, было там интересное событие, в тот момент тоже немножко, ну не скажу, что сильно поучаствовал, но присутствовал. А вот, мы писали разные штуки. Почему-то верили лучше, и тогда появился у нас такой фантасмагористический рассказ, у нас «Слуга народа» назвали, когда мы уже подумали, должно быть все-таки все хорошо. Такая смешная история для рисовки, если бы было все так, как они обещали. Хорошо. Итак, шел суровый декабрь 2014 года, на улице было минус 26, в здании Верховной Рады минус 24, В зале заседания вокруг костра сидели народные депутаты 8-го созыва и в одиночку боролись с кризисом. Они уже 2 месяца жили на прожиточный минимум, а все свои деньги до копеечки сдавали в бюджет страны. Председатель Верховной Рады тогда Владимир Гройсман с трудом приподнял заметно похудевшую, но все еще тяжелую голову, безжизненным голосом произнес: «Уважаемые депутаты, начинаем заседание». На стене позади Гройсмана ржавым гвоздем была нацарапана фраза «Нет ничего сложнее, чем смотреть на вещи просто». После того, как в Верховной Раде из экономии отключили интернет, Арсен Аваков стал сам не свой и оставлял свои статусы, где попал. «Коллеги», — продолжил спикер, — «за 2 месяца мы сократили дефицит бюджета в 4 раза. Осталось немного. Кто сколько принес сегодня?» Первым к трибуне подошел президент Украины Петр Алексеевич. Петру Алексеевичу было чуть легче, чем другим. Бизнес он свой хоть и продал, но на орошение его помнили и иногда в тайне от нового хозяина собирали пакетик бракованных конфет. Петр Алексеевич высыпал на трибуну целую гору монет. Здесь 650 гривен 72 копейки. Где вы набрали столько мелочи? В Виннице, в поющем фонтане. Не зря строил, получается. Спасибо, президент Петрович. Депутат Кошелева, явно не выспавшаяся и слегка растрепанная, молча подошла к трибуне, положила $100 и, ничего не объясняя, гордо вернулась на место. Ирина Фарион, такая же растрепанная, посмотрела на нее с нескрываемой завистью. У Ирины в руке была только 30-ка. На трибуну поднялся председатель РНБО Турчинов. Александра Валентиновича было не узнать. Из-за постоянного холода его организм отыскал скрытые резервы, и у спикера на голове пробивались, пусть редкие, но все-таки волосы. Я только что получил телеграмму от Арсена Петровича. Читаю. Деньги в Берлине получил ТЧК. 3 миллиарда евро. Чтобы сэкономить, назад иду пешком. Завтра буду в Кракове. Шел бы быстрее, но порвались ботинки. На трибуну поднялся Виталий Кличко. Господа депутаты, что касается ситуации в столице, то она полностью в зоне контроля городских властей. Все проблемы решаются максимально оперативно. Виталий Владимирович говорил четко, ясно и по существу. Кризис пошел ему на пользу. Когда в его кабинете замерзли батареи, он начал топить книгами и иногда, вырывая страницу, запоминал цитаты классика. Чем заметно обогатил словарный запас. В конце речи киевский голова многозначительно добавил. Почему люди не летают, как птицы? Вот бы так взмахнула крыльями и полетела. Использовать цитаты к месту он еще не научился, но прогресс был налицо. Спикер поблагодарил Кличко за доклад и, стараясь не обращать внимания на темные круги перед глазами, окинул взглядом в зал. Бывшие регионалы сидели отдельной группой.
после нескольких поправок и пересмотров закона, вся иллюстрация свелась к тому, что их просто не пускали к костру. Из всех депутатов самыми руганными и сытыми выглядели два брата Вологи. Возможно, это было напрямую связано с тем, что отсутствовал третий брат. Спикер чуть громче произнес: «У меня серьезный вопрос к Олегу Ляшко. Олег Валерьевич, из экономии мы даже договор об интеграции в ЕС печатали восьмым шрифтом на двухсторонном листе, а вы тратите бумагу на бесполезную агитацию». В руках Гройсмана была листовка. «Депутат, хочешь повериться? Переходи в партию Ляшко». «Что это такое?» – спрашиваю. Ляшко то ли слышал, то ли делал вид. Он сидел ближе всех к огню и жарил на них, на вилах голубя. Из-за недоедания и холода лидер радикальной партии тронулся умом, и теперь наконец-то его слова стали совпадать с его поступками. Приступим к голосованию. Включите, пожалуйста, систему РАДА. Виталий Владимирович, крутите педали быстрее, пока энергии не хватает. Пока энергии не хватает. Голосование прервал резкий звук из коридора. По мраморному полу Верховной Рады скрежетали железные полозья санок. По графику в декабре Задорова отвечала Вахтевщина. Но так как Юлия Тимошенко осталась в партии одна, в лес она ходила каждый день. Несмотря на все тяготы решения, Юлия Владимировна пыталась сохранить себя женщин. Ее спортивная кофта была аккуратно заправлена в колбу, а игривый локон кокетливо выбивался из-под пухового платка. В общем, выглядела она на все 100. Хотя ей не было и 60. Санки шли тяжело. На куче хвороста, свесив обмороженные ноги и, цепившись в два полиэтиленовых пакета с деньгами, сидел премьер-министр Украины Арсений Петрович Яценюк. Арсений Петрович хотел сделать сюрприз и обогнать телеграмму, но не рассчитал свои силы. К счастью, Юлия Владимировна нашла его в Судоке, в Ленинском парке. Премьер отогрели, но деньги забрать так и не смогли. В бреду он кусался и кричал: «Не отдам, все в бюджет». За окном темнело, младший Волога поймал на себе недобрый взгляд старшего брата. Дело шло к ужину. Но ужинать, как и спать, сегодня было некогда. Александр Турчинов сменил Кличко на велогенератор, и ничего немного осталось. Еще 4 года и перевыборы. Успокоил он себя и остервенело надавил на педали. Нужно было работать. А там за окном в Украине раздавался смех, дети лепили снеговиков, кто-то нес домой елку, кто-то гулял с собакой, люди были счастливы. Они уже 2 месяца жили в новой стране, в стране, где политики заботятся о своем народе. Вот такое иногда приходит на ночь. Спасибо большое. Спасибо большое. Конечно. На народження запрошую Омельченко Михайло Андрійович, член спілки. Майданець стажу, що з 2005 року як вийшов на майдан, так і не зійшов. Орещук Михайло Микола Іванович, прошу вас. Член Майдану Макарівський район. Паренник Юрій Олександрович. Паренник Юрій Олександрович. Що таке? Вареник сьогодні приймає участь, він оператор телерадіокомпанії, і він знімає просто сьогодні заходи в Макареві. Володимир Олександр Анатолійович. Майданович.
отримав травми обох ног. Хороший такий, дійсно. Потомоч Василь. Валерійович. Отримав поранення. Залишився дійсно. Савінюк Микола Васильович. Майданець. 24 сотня. 27 прошу побачити. А зараз я запрошую до виступу професора Залізняка. Дорогі друзі, може вам так зручно, як вам зручніше, чи знімете? Дорогі друзі, мені несподівано і дуже приємно в цьому залі виступити перед вами, особливо перед ветеранами, яким ми зобов'язані тим, що ще більш-менш мирно живемо в Києві. Напередодні Великого свята хочу привітати ветеранів, хочу привітати їх рідних, всіх, хто брав участь в Майдані, хто бере участь в АТО, з прийдешнім святом, побажати їм скорого повернення, щоб їхні діти, сини повернулися додому, щоб Україна все-таки встояла цього разу, бо ви знаєте трагічну нашу історію, і щоб країна достойно їх цінувала, чого ми зараз не бачимо. Не хочу, як кажуть, псувати вам настрій і мучити вас лекціями, як це роблять професори зі своїми студентами, але хотів би сказати два слова. В чому же драматизм української історії? Що з нами відбувається? Та війна, яка вибухнула майже 4 роки тому, це не є банальна і пересічна військовий конфлікт між двома країнами за якісь території. Це війна вітчизняна. Українці борються з підступним, цинічним, так званим братом, який улесливо нам розказував, як він нас любить, а за спиною тримав ножа. Ви знаєте біблійний сюжет про Каїна і Авеля, і знаєте, що брати бувають різні. Якщо це брат, то любов повинна бути взаємна. Чого ми не маємо? Слід сказати, що ця сутичка має ознаки цивілізаційної війни. Це війна вищого порядку, коли одна величезна спільнота людей зустрічається, конкурує з другою спільнотою, це іноді війни переходить. І от на землях України зіткнулися дві величезні цивілізації. Україна опинилася в прифронтовій смузі зіткнення цивілізацій. Зокрема, західна цивілізація європейська, в основі якої стоїть людина, а держава для людини, і східна або євразійська цивілізація, в основі якої стоїть деспот, а всі люди – раби і працюють на того деспота. Всі європейські історики визнають, що Росія – це безпосередній нащадок імперії Чингізиді. Саме монголи 800 років тому принесли на Русь зі Сходу принципи азійського деспотизму і збудували цю гігантську імперію, яка вже 700 років, більше 700 років тероризує Європу і постійно з нею воює. Справа в тому, що всі деспотії існують в формі імперії. Імперія – це архаїчний устрій держави, коли під одним дахом в межах одного кордону знаходяться багато народів своїми територіями, і ці народи були завойовані імперським народом. В результаті цього економіка імперії дуже відстала. Вона існує за рахунок виснаження провінцій. От коли виснажується завойована провінція, імперія, як той крокодил, знову клацає щелепами, знову отримує територію і знову експлуатує ту територію. Закінчуються ресурси цієї провінції, знову відбувається захоплення території і імперія росте в усі боки, тому Російська імперія така гігантська. На ваших очах ви бачили, як ці щелепи клацнули в Придністров'ї, утворилася ПНР,
маріонеточна держава. Потім настала Чечня, дві війни і загибель сотень тисяч чеченського народу. Але історія зіграла з Росією сумний жарт. Фактично не Росія завоювала Кадировську Чечню, а Кадировська Чечня завоювала Росію. Не платячи гроші в бюджет Росії, вона має, Чечня зараз, кілька мільярдів доларів. От, і якщо ті долари кончаться, а до цього йде, згадайте, як Медведєв казав, «Денег нет, но вы держитесь», то Кадирову Росія не буде потрібна, і Росія кине ту Чечню, як ту валізу без ручки. Ну і потім Грузія, а тепер дійшла до нас черга. Таким чином, і наші захисники, і пересічні громадяни повинні знати, що війна на сході України – це війна цивілізаційна. І наші хлопці, які там гинуть, вони захищають не тільки свої сім'ї, не тільки Україну, але всю Європу. Це східна барикада Європи проти отого монстра, проти отого імперського крокодила. От. Але не все так погано. Час імперії минув, і в світі лишилася тільки одна держава з імперським устроєм – це Росія. І вона знаходиться в стані розпаду. Ви пам'ятаєте, що колись Росія, кордон Росії 100 років тому проходив аж за Польщею, за Фінляндією. 50 років тому цей крокодил поширився аж до Берлінської стіни. Але в 91-му він втратив найкращі свої провінції, так звані союзні республіки. От. І путінська стабілізація – це результат того, що в нульові роки велика кількість нафтодоларів опинилася в кишені Кремля. Ті нафтодолари кінчаються, ціни на енергоносії падають, і Росія, як кажуть, довго не протягне. Ну, ви скажете, поки сонце зійде, роса очі виїсть. Але згадайте, чи вірили ми, що впаде СРСР? Да ніхто. А СРСР по своїй потузі, по своєму бюджетності, по своєму військовому потенціалу – це кілька сучасних Росії. Так що час Росії не такий довгий. Що нам робити? Не робити фатальних дурниць. Хто хоче найбільше дестабілізації в Києві, в Україні? Путін. І у нас знаходиться маса гарячих голів. Давайте скинемо владу, давайте під час війни нового президента оберемо. Ну, скинемо цю. Кого оберемо? Юлю, Надю чи Ляшка, який тут прозвучав. Хай краще погана та влада, ніж ми зараз влаштуємо оту, значить, катавасію, яка призведе до того, що Захід від нас відвернеться і побачить, що це держава, яка нічого не може, крім того, що скидає владу. От. Ми зробили величезний прогрес за ці 3-4 роки. Ми встояли з зруйнованою армією, ми побудували нову армію. Ми злізли з газової голки. Чому ми про це не пам'ятаємо? Ми провели українізацію мас-медіа, зараз от проходить. Ми з комуністами розібралися, кажуть олігархи. Є олігархи, але фідоп да не тот, як кажуть. Не все так погано. Головне, як кажуть, не робити фатальних дурниць, і все буде гарно або дуже гарно. Слава Україні! Добрий вечір всім. Слава Україні! Героям слава! Я зараз для вас виконую пісню на текст Шевченка. А як ми знаємо, він був і пророком, і писав про те, що було. Але така в нас історія. Живемо в такий час. Але ми нація борці. Ми ті люди, хто... Напевне, виживемо в будь-якій ситуації. І маю честь сьогодні для вас виконати цю авторську пісню.
напевно, хочете, щоб я більше поговорила, раз музика не грає. Техніка не слухається. Вам я трішечки вам розкажу про історію цієї пісні. Це Шевченко написав її під назвою «Пустина», де дівчина передає єдине найдорожче для свого коханого, який йде в бій за свою пустину і чекає його з бою так само з цієї пустини. І мала можливість грати у такому церковному театрі. Ви сьогодні бачили, ми нагороджували отців. Це ті отці, з якими дружу. І при храмі якраз організовували такі молодіжні театри. І я була декламатором цього текста Шевченкового. І саме в той момент, коли я вперше вийшла на репетиції, читаючи цей текст, з'явилася ця мелодія, яку я вирішила, ну, мабуть, треба записати. Бо може з того буде пісня. Бо не вважаю себе якоюсь там співачкою, маю дар і співаю, а так, аби якось професійно то не займалася. Тільки акапела, ну не запускаю. Не хочу запускатися. Музика. Ну, акапела. Чи то на те Божа воля? Чи така її доля? Прослав наймах виростала сиротою покохалась, сидя собі. Плачуть і думають.
Дивіться, рішення правління фонду військової розвідки 11 жовтня 2017 року під номером 102 від знакою честі і доблесть другого ступеню нагороджується Максимів Юрій Михайлович. Колесурко Руслан Вікторович. Васин Андрій Вікторович. Що, розвідка зрікалась, чи що? Іде. Ну, тоді потім через Магарищики забирайте. Зімбровський Вадим Сергійович. Плачі Юрій Анатолійович. Ну, хлопці. Васин Андрій. Васин Андрій. Приказу від знаку ветеран розвідки нагороджується Кривенко Сергій Григорович, якому висує. Майор Олександр Михайлович. Росіянка Микола Миколаївич, Микола Миколаївич. Рішення правління фонду ветеранів розвідки нагороджується відзнакою за співдружність Фурс Ніна Грибовна.
Павловська Євгенія Андріївна. Це наші волонтери, які всі кіпли тут у нас палати. Ані твоїх дали. Мікропас. Мікропас. Олеся Станіславна. Балушина Анастасія Олександрівна. Розбираюся тут з книжками. Господь, прикрий, а далі я сама.
А то що справа стань мені за брата, єдина сплата, смерть людська, я не годиться. Бо Юрій я вчив і солдат. Так, ну, хорошо заходять там, де я постійно є. Значить, перша пісня «Перемир'я», а потім зразу відповідку дати. Те, що болить. Хоч, давайте, значить, так, те, що болить. Болить «Перемир'я». Хлібне, школьне, там, я не знаю, ще яке. Болить «Перемир'я». Тому що пісня, значить, така про «Перемир'я». Батальйони просили вогню. Батальйони просили вогню. Натискалися кнопки на рація. Київські матерські зайцева, батальйони просили вогню. Не стріляй, перемир'я, не стріляй, стріляй тяжким поповам. Спокійно ти гідна і трупа, і тому за нагарне стріляй. Тут на лінії зіткнення бою, всі герої, нема не героїв. По своїх і народження кожного ранку зустрічайте. Слава Україні! Тебе, тебе, тебе!
Борзенко Олексій Дмитрович, бойовий кореспондент 24-го каналу. Кривух Руслан Георгійович. Зараз я запрошую на закінчення нашого такого вечора нагороджень і відзнак для наших побратимів, для наших сестер, для всіх, кого я поважаю. Думаю, що і нас, військових, теж поважають. Руслана, прошу тебе на закінчення пісню. Боже, укрой!
Дякую.